Приблизно в 21:30 в стороні районів складів висловилась група ДРГ в кількості 3 чоловік. З дозволу старшого начальника відкрили вогонь. Вогонь відповідь вони так само відкривали. Група висувала з моїх складів в кар'єр і до наших позицій. Наближилась приблизно 500 метрів. На атаку було відбито нашими військовослужбовцями. Їхні дії були розвідувати наші позиції, виявити вогневі точки, кількість наших позицій і особового складу. Останнім часом таких дій противника не було. Були розвідувані підрозділи ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи. Ну, вони так вогонь не вели по нас, а вводили, ну, інформацію здобували, що в нас знаходиться, кількість особового складу, які наші дії, чим займається особовий склад. Це сьогодні вогонь відкрили, щоб виявити вогневі точки, де знаходяться наші позиції, щоб знати передній край наших підрозділів. Тут внизу вже їх спостережні пости попереду. Вони зрозуміли, що скоро ми вернемо всю землю. Тому що наше діло праве. І на прапорі можемо підійти, написано. Ми підписали управління батальйону нашим військовослужбовцям, що ще часточка землі вернулася українському народу. Скільки денів метрів відсюди? Буквально кілометр два. От їх бачимо, візуально ми можемо спостерігати. Блокпост, кінець за кар'єром, кінець цього посадки. От їхні вже перші передово, перші їхні позиції. Вишка має бути в них. Отам. Ми хотіли цю вишку. Ретранслятор. Ретранслятор? Ну, в них ж зв'язок такий, як у нас. Ага. Слухаєте один одного, так? Ні, не слухаємося. Ми знаходимося на позиції Еверест. От Еверест, чому Еверест? Тому що, якщо чесно сказати, ми бачимо більше всіх. Вона найбільш висока позиція, вона стратегічно важлива позиція от, для наших вооружених сил. От. Переді, перед нами знаходяться позиції, терикони вже сепаратистів. От, як ви можете наблюдати, посмотреть, зняти. Ну, розстояння кілометрів 3, 2800 где-то до них. До ближайшого їхнього поста. От, він знаходиться, навіть невооруженим взглядом видно їх. Можуть працювати снайпера. Ну, так. Новотроїцької по лівій стороні. Населенный пункт пока контролируем и будет контролируем нами. И мы должны еще идти вперед. А с правой стороны Докуч, который полностью под их... Ну, когда Докуч отвоюем? Я думаю, что в ближайшее время. Потому что силы есть, люди, желание есть работать. И воевать люди хотят. Наши. Ну, может, всеми хотят, но Украину мы не дадим. Не дадим, даю слово.